Привіт, друзі! На зв'язку Василь, я трек-драйвер, канал про Америку. У мене було 2 тижні відпустки, і до нас приїхала теща в гості. Вони мені з дружиною таке солодке життя влаштовували. Жартую, у мене самі найкращі відносини з тещою. За ці 2 тижні відпустки я поїздив як Uber. Я поїздив як таксист на Uber'і, ось, отримав такий досвід, обов'язково вам це в відосі покажу. Зараз 2 тижні відпустки просто отак пух пройшли, їду на компанію, на ярд, покажу вам свій трак зсередини, як там все виглядало, як виглядає мій білий дракон зсередини, покажу вам, що таке локбук, як ця пластмаска керувала моїм життям. І буду переходити на інший трак. Чому? Все поясню по ходу діла. Ви все зрозумієте. Був у мене білий дракон, а стане сірий дракон. Все, я поїхав на компанію, дивимось далі. Трак згорів. Все, ребята, як буває. Не знаю причину, я запитав. Не знають причину, но трак згорів. Водій лишився цілий. На такому трейлеру його привезли, степдеку. Згорів трак в хлам. А я приїхав уже на ярд. Підходжу ось до траків, друзі. Оці всі біленькі каскадії, це все чекають нових водіїв, чекають вас. Якщо вам потрібна робота, пишіть мені в інстаграмі, в фейсбуці, пишіть в коментарях. Ось, і будете їздити на таких новеньких каскадях по 75 копійок. Уявляєте, компанія тримає ціну, не опускає, як інші. Чув уже не раз, що хтось їздить по 55, по 60, по 65 по копійок, по 68. Тут платять 75 копійок. Друзі, подумайте декілька раз, навіщо вам їздить ці милі, покидати сім'ю, псувати своє здоров'я за маленьку оплату праці. Переходьте до нас в компанію, пишіть мені, тут діє бонусна ссылка. Якщо ви скажете, я від Василя Папченка, і вам, і мені буде бонус. Я обов'язково зніму відео, покажу свої зарплатні листи і подивитесь, яка там реальна зарплатня у мене. Ось, 75 копійок, якщо у вас є досвід. Якщо у вас є CDL, є півроку досвіду по Америці, вас сміло сюди візьмуть, так що звертайтесь, переходьте на якісну оплату праці, щоб у вас була достойна робота і ви могли достойно заробляти. Да, на Каністогу там більше центів платять за милю в цій компанії. Уже якщо хочете йти на цей трейлер, безпосередньо треба уточнити, яка буде зарплата відносно вашого досвіду. Ось, підходжу я до гаража. Тут поки люди відпусті, поки на вихідних, їм ремонтують трейлери, ремонтують траки самі. Всі види робіт роблять в цьому гаражі. Якісь траки на черзі на ремонт. А я піду в офіс. Такий прикольний офіс. Фотокарток різних багато.
Так, друзі, а ось тут, типу, лаунж для трак-драйверів. Це де трак-драйвери можуть там зачекати, поки їхні траки ремонтують, поки влаштовуються на роботу. Усім масажне крісло, є такі дивани. Там також переговорна ще одна. Так, що тут ще є? Щоб ви розуміли, стіл тут може якусь свою роботу поробити. Так, раковина. Багато, це все, ці всі снеки для трак-драйвера безкоштовно, щоб ви розуміли, безкоштовно. Ця вся кава, це все для трак-драйверів. Ось, є така кава-машина, тут завжди лежить кегля, як я і думав. Треба після себе прибирати. Ось, використовуєте, берете собі каву, берете водичку, можете їжу положити в холодильник. Ось такі всякі комфортні штуки для трак-драйверів. Ну це, звісно, плюс, бонус. Можна також, я пам'ятаю, тут якісь, от такі ось горішки були, хто хоче собі взяти в дорогу. Ось, телевізор, якщо хочете щось подивитись. І ось умови праці, умови прийому на роботу. Ну, щоб влаштуватись на роботу, потрібно плюс-мінус 2 дні. Я пам'ятаю, спочатку треба здати якби практику на телефон, спочатку треба здати практику на траку, показати, як ти робиш pre-trip inspection, показати, як ти йдеш по дорогах, тобто на слово тут ніхто не вірить, і потім проходити різні тренінги по сейфті, по веденню логбука, дивитись там відео, проходити різні тести. Ну, це займає приблизно 2 дні. Плюс вам дадуть трак, і до трака дуже багато різного приладдя, там хоуси, шланги для підкачки, різні рідини, масла запасні, щоб у вас все в дорозі було, інструменти. Ось, приблизно 2-3 дні займає, щоб влаштуватись на роботу. Ну, перед тим обов'язково потрібно пройти драг-тест, це якби по замовчуванню, це тест на наркотики. Ось, і ви будете 2-3 дні і будете працювати в в надійній компанії, яка платить високу заробітну плату за нашу тяжку роботу. Прямо масажерне крісло прикольне. Сидиш цей масажик робиш в офісі. Собі зробив антистрес. Також, друзі, хотів маленьку таку ремарку додати. Ось перший раз записав допис у групі в Фейсбуці TrackDriver.ua. Ось, і просто отримав там таку купу різних коментарів. Там у тебе зачіска там галіма, ти там виглядаєш галімо, ти там брешеш, ти там то, ти там все. Відверто скажу, мене це взагалі не торкає, тому що якби ведення YouTube каналу, я вже таких коментаторів зустрічав взади в поперек, і коротше їх було дуже багато. Ось, мене це не торкає. Я хотів вам дати пораду, тому що коли будете щось писати, не звертайте увагу на це. Дуже багато людей є, ну, типу, які мало що роблять і більше завидують, знаєте. Люди, які досягли, вони ніколи не будуть критикувати. Пам'ятайте, критика – це для слабих, ліки – це для сильних. Тобто вирішення проблеми – це для сильних, а тих, хто просто критикує, це слабкість, я вважаю. Ось, і також намагайтесь приймати все з гумором. Переводити все на гумор, завжди гумор в житті допомагає, витягує з різних ситуацій, старайтесь обрізати ці гострі кути. Головна наша задача – це перемога для України. Донатимо, хто чи може, допомагаємо. Підтримуємо близьких з України, підтримуємо своїх родичів і друзів, які в ЗСУ. А це все там якісь коментарі, якась ця вся фігня, ніколи не приймайте близько до серця. Ось підійшов до свого трака, до свого білого дракона. 4007. Агент 007. Білий дракон. Мені оце наче в нього такі вуса, знаєте, через то його назвав Білий дракон.
драконячі такі вуса. Коротше, зараз покажу, що в ньому всередині в мене, як все обстоїть. Ось, ну тут у мене двері, да. Тут я завжди тримаю свої рукавички. Це маса, це я можу відключати масу. Він зараз відключений. Так, відкриваю, ось тут у мене бардачки такі бокові є. В бардачках в мене завжди порядок, чистота. Я зазвичай тримаю тут інструменти, молоток, щоб перевіряти тормоза. І якісь такі рідини, які мені найчастіше потрібні. Рукавиці запасні і такі ось на фонарик на голову. Є порядок. А тут я тримаю перевірку тиску в колесах. Монтіровка. Ще тут в мене ці стяжки є. Про всяк випадок ось такі. Такі тут самі-самі найнеобхідніші інструменти. Ну, також паперові рушники, щоб перевіряти масло. Ось такий катер. Відрізати пломбу ззаду трейлера. Дуже часто потрібен. Тобто тут зазвичай самі найнеобхідніші інструменти. Ну і вогнегасник, звичайно. Тут трикутники, коли аварія трапилась. Або поломка на дорозі. Так, що тут у нас у траку? Отут я зазвичай, тут трошки вже грязно. Зазвичай тримаю воду, полоскачку для зуб, антисептик для рук. Це жовта маніжка надівати, коли заставляють на підприємстві зубочистки такі. Так, тут обдивилися. А, сидіння. Сидіння кожане з регулювачками різними. О, ось, отакий в мене ось брелок. Спасибо Аліні, волонтерки з Білої Церкви. Передала мені в Америку. Такий в мене брелок на ключ. Так, закриваємо вікно. Ой, двері, так би тихіше. Ось тут у мене регулювачка моїх дзеркал бокових. Закривачка дверей. Відверто скажу, друзі, ніколи на тракстапах не забираю ключ із зажигання. Він завжди в мене ось тут. Типа, хто захоче вкрасти, той вкраде і без того, знаєте. Я ніколи не закриваю двері, коли йду в туалет. Ось. Так, що по траку? Ну, трак, звісно, дуже зручний. Дуже зручний. Мені дуже подобається. Ось. Зараз включу масу. Так, ну по цьому, по датчиках. В мене їх небагато, оце всі. Ще можна там наклацати собі в менюхі, отут можна побачити там тиск масла, там температура в різних секціях, коротше. Зазвичай їх небагато фізичних, можна просто електронніше відкрити. Ось мій руль. Тут у мене круїз-контроль. Круїз-контроль, тут в мене може. А, ось тут круїз-контроль, тут можна там звук собі додавати. Ось. Що ще? Світло ось тут у мене. Так. Тут то по кнопках також їх небагато. Я люблю, щоб небагато цих всяких датчиків було. Ось тут головний тиск навантаження на осі. Я дивлюся, в мене не должно бути більше 62 по закону. Ось, ну це звичайні мої тормоза, вони в кожних траках є повітряні. Це для трака, це для трейлера. А оцим практично ніколи не користуюсь. Це тормоза чисто для трейлера. Ось, оце світло для середини кабіни. Ну оця фішка мені дуже подобається, тому що це коли робиш pre-trip inspection, передвиїзну перевірку, нажимаєш цю кнопку і по очерзі всі світло починається світитися, включається, виключається. По черзі включаються ближні, дальні, поворотники, аварійки, стопи. Це крута штука. Я нажимаю і перевіряю так свої лампочки. Ось, цими практично я не користуюся. Оце я дуже часто цю кнопку нажимаю, щоб виключити. У мене така є гуділка, я коли їду по трасі і наїжджаю на бічну лінію білу, да, наприклад, і мене з боку трака починає така жужжалка. Жу-жу-жу-жу. Типа така захисна штука. Ось, я нажимаю ту кнопку, вона відключає цю систему, і коли я десь трошки з'їду, воно мені не жужжить постійно. Ось. Ну, оцими двома я практично не користуюся. Цими не користуюся. Ось ці кнопки,
Це для того, щоб від'єднати з'єднання між траком і трейлером, п'яте колесо, щоб опустити підвіску. Це коли ти застряг, щоб заблокувати твій диференціал. А цю кнопку я просто заліпив тейпом, заліпив з таким скотчем. Чому? Тому що я був випадково один раз нажав, це щоб рухати п'яте колесо. Це з'єднання між траком і трейлером. І в мене просто воно посунулося, я потім втратив 40 хвилин, виставляючи правильно те п'яте колесо назад. Ось, я випадково хотів включити диференціал і не випадково натиснув сюди. То щоб такого більше не траплялося, і просто заліпив таким тейпом. Можливо, вам також це пригодиться, як лавхак. Так. Ну і моя аудіосистема. Підключаю, звичайно, сюди Bluetooth і слухаю свою любиму українську музику. До речі, друзі, я витратив 2 години свого життя, почистив геть усю музику, яка в мене тільки є. Я видалив повністю всі свої російську музику. Повністю просто. Я ще це я слухав у школі, там, коли там 9-8 клас я почав слухати. Я так любив, прямо серце одірвав, але я видалив усю російську музику. І закачав собі побільше української музики. Там «Козак Сіромаха», «Сковка», дуже багато українських пісень. Ось, і вам теж раджу, слухаємо українське, тримаємо кордони в себе в голові також, ми відділяємося від цього московського іга, вони нас 300 років хотіли знищити, вони вбивали наших козаків, вони нищили наші міста, села, ми маємо від них відділитися раз і назавжди, ми українці, ми окремо від них нація, в нас є своя музика, своє телебачення, свій ютуб, ставте обов'язково лайк цьому відео, підтримуйте український ютуб, щоб Alternative View був самим крутим каналом україномовним. Ось, дякую за підтримку ще раз, продовжуємо далі огляд трака. Так, ну і тут багато всяких підстаканників. Також зручно, я собі води сюди наклав, наставив. Так, ну я по старінки роззуваюся. Завжди в траку роззуваюся. Так, ось тут моя славнозвісна камера. Вона знімає і вперед, і в кабіну. Я людям радив роботу, тому що робота високооплачувана, 75 копійок, навіть при 75 центів на милю, навіть в даних умовах, коли всі зарплати урізають. Так я радив хлопцям роботу, вони кажуть, там та камера, це дурниця, там немає персонального якби простору. А я скажу вам, друзі, що це повна фігня. Чому? Тому що камера знімає лише тоді, коли трапляється якесь порушення, коли ми під'їжджаємо сильно близько до фури, коли ми набираємо. Типу, перевищуємо швидкість, коли швидко тормозимо, коли хтось тебе підрізає. Це все камера фіксує і включається і вперед, і в кабіну. Ось, і коли ти, наприклад, без ремня їдеш, да, без ремня безпеки, вона потім проходить там 10 секунд і каже check your seatbelt, і це записується, ось. Я вважаю, що це правильно, тому що камера тобі підказує, буває ти такий замотаний, десь не надів сітбелта, ремінь безпеки. І якщо б це побачив шериф, це була б така, коротше, проблема. Це на ваш рекорд пішло б, це на рекорд компанії пішло б. Ось. І я вважаю, що це правильно, тому що вона, це як безпека. Тому що була така ситуація, коли трапилася аварія, і водій трака з нашої компанії каже, я зробив отак і так, я не винуватий. А шериф йому не вірив, тому що там були якісь люди в автомобілі легковому, і вони говорили, що там той водій трака не правий. Ось, водій трака позвонив у наш safety department і попросив, відправте мені, пожалуйста, те відео, яке записало. Вони йому відправляють відео, він показує шерифу, ось все, підтвердження, від нього там зняли всі обвинувачення. Тобто я вважаю, що ця камера це необхідна штука для
і нашої безпеки, і безпеки компанії. Тобто і не думайте, що це там якесь порушення вашого персонального, якоїсь вашої персональної свободи. Тому що тут 300 траків і лише одна людина, яка слідкує за цими всіма камерами. Ви можете уявити, як би вона всіх за всіма слідкувала. Вона слідкує тільки ті моменти відслідковує, які були записані, тобто ті, які я пояснив, аварійні ситуації. Ні, ось це додаткова моя камера. Я ще записую дорогу, буває, щоб вставляти у відоси вам і робити круті відоси. Це мій GPS Garmin, чотенький, дуже мені подобається. Люблю собі такі пахучки ставити, щоб приємно було в фурі. І ти себе відчував королем життя. Ось, ось моя українська символіка. Дружина мені ось такий прапорець подарила. Це в мене давно. Він ще на мотоциклі в мене зі мною їздив. Так. Моя сім'я. Брати, брат, сестра, тато, мама. Батько, звісно, в мене сила. Мощний дядько. Поважаю його до безкінечності. Воїн ЗСУ в Донецькій області. Так, тут практично нічого не використовую, там якісь салфетки в мене. Тут зазвичай я ложу саме найнеобхідніше, там, типу, свої права і туди документи ховаю про поїздку. Ось, тут у мене аптечка. Тут у мене всі документи по траку, там книжки, ну тут зазвичай документи в мене лежать. Ось, так. Що тут у нас? Тут у мене такий якби склад. Тут одноразові ложки, вилки, одноразовий посуд, вівсянку, арахісова паста, вівсянка, такий як склад харчовий. Мікруха. А чому? А, в мене не виключена маса. Так. Мікруха. Так. Холодос. Холодос невеличкий, але я в нього намагаюся все вмістити. Все мені зазвичай вміщується. Так. Моя любима дружинонька. Скакалка, прапор, моя любима дружинонька зі мною. Тут у мене зазвичай я тримаю оцей ось портфель, з ним ходжу в душ і якийсь одяг. Тут у мене зазвичай вода, я тут воду тримаю. Так, отут у мене зазвичай такий склад для аудіо-відеозапису, це мій штатів ось тут. Тут я ще дрона кладу, тут якісь сумки складаю. Ось. Ну і моє ліжечко любиме. Нова подушечка. Новий матрасик. Тут у мене ще є під ліжком такий склад. Я тут такий речажок в бік і витягую. Так, треба одночасно робити. О. І ось доступ. Це мої два бокових бардачка, і це такий якби центральний. Боковий я вам вже показав. У центральному у мене зазвичай тут склад спортматеріалів, спорттоварів. Ось тут в мене купа різних блінів, гантелі. Ось такий мат собі стелю під них. Тут в мене ще якісь такі додаткові штуки. Ось окаска є, ось для пресу. Там якісь ще рідини, масла і антифриз. Ось ще додаткові рідини, салфетки запасні. І збоку в мене оце на підкачку, масло для трака і стрепи. Купа стрепів різних. І тут фільтра, я їх не використовую. Ну от. А, мій ковбойський кабелюх. Ну от, друзі, ви побачили, як виглядає мій трак. Ось, понаклеював собі фотографії. Знаєте, в дорозі ти дуже часу багато проводиш, за рідними сумуєш. І воно допомагає якось пам'ятати їх, згадувати ті приємні моменти. Так що, якщо ви їздите на траку, раджу те саме зробити. Навіть якось відчувається атмосфера така приємна, домашня, знаєте, не так тускло на цих трекстапах. Цей трак я буду сьогодні здавати і буду отримувати інший трак.
Я все покажу по ходу діла і розповім, чому. А це ось мій логбук. Так, ну в двох словах хотів би вам розповісти про цю пластмаску, яка керувала моїм життям. Взагалі у мене є 70 робочих годин на тиждень. Після цих 70 робочих годин на тиждень я маю зробити такий собі брейк, паузу на 34 години. На день дається 14 годин шифта. Що це таке? Якщо ти почав роботу, наприклад, у 6 ранку, от додавляй 14 годин, то кров з носа ти маєш закінчити там через 14 годин. Ну, там є, звичайно, шифт, це про це пізніше трохи. Ось, є 14 годин шифта. Тобто в цих 14 твоїх робочих годин за день входить, ти можеш проїхати легально, ну, ти можеш максимум проїхати 11 годин. І на 3 години до цих 4, до 11 додати 3, виходить 14. Ці 3 години, які є різниця між ними, лишається на завантаження, розвантаження, заправку вашого трака. Ось, також є 8 годин такого якби брейку. Тобто з моменту, коли ти виїхав, тобі через 8 годин треба по-любому зробити півгодини перерви. Ось, ці 8 годин, щоб через 8 годин зробити перерву на півгодини, так? Є ще така штука, як називається shift. Допустимо, вас загружають більше 2 годин. Ось, коли тебе загружають більше 2 годин, відбувається така, наче як заморозка, да? Ти наче як в ігрі сохранився. Відбувається така штука, що ти вже відстояв 2 години, ти сохранився, і коли ти лягаєш у сліпер, тобі треба не 10 годин відпочивати, а там від 7 до 8, в залежності скільки ти стояв у тому в тій паузі був, від 2 до 3 годин. Тобто в загальному ти маєш спати 10 годин, щоб тобі знов дали оці 14 робочих годин. Тобто треба 10 годин відпочити. І якщо в тебе була пауза 2-3 години на якийсь загруз, завантаження, розвантажені, то потім вночі тобі можна спати 7-8 годин і тобі ще додадуть час, щоб ти потім зміг доїхати. Це реально довго розповідати, тому що я сам цьому розбирався місяць, і я ж не зможу вам за 2 минути це все розповісти. Це треба реально там хвилин 40 всього пояснювати. Ну, загальна картина ось виглядає ось так. Я зазвичай заходжу сюди, змінюю там статус, наприклад, мені це все треба підписати, змінюю свій статус, потім пишу pre-trip inspection, ось, і починається мій робочий день. Ось така вона, коротше, ця штука. І сюди зазвичай заходжу, обов'язково перевіряю, скільки мені ще до брейку лишилось, тому що коли у вас є можливість, зазвичай, я завжди так роблю, коли в мене є можливість, я, наприклад, заправляю свій трак дизелем, да? Я роблю так, щоб я відстояв півгодини, тому що тоді тебе ці додадуться ще 8 годин їзди. Ось. Ну, ладно, давай тут це все підпишемо, що я був в відпустку, всі ці дні не їздив. Ось, допустимо, да, я вибираю, нажимаю тут локацію, вона вибирає локацію і роблю свій pre-trip inspection, наприклад, якщо я сьогодні буду виїжджати. Ну, ось такі є тут опції. On-duty – це всі ті 3 години, які тобі дається на pre-trip inspection, на завантаження, розвантаження, на заправку дизелем трака. Ось, сліпер, це ти маєш в сліпері відстояти 10 годин, щоб тобі дали нову робочу зміну. Off-duty, це зазвичай я ставлю, коли їду на вихідні додому. Personal convenience, це щось таке, коли в тебе вже геть локбук закінчився, і ти десь на розвантаженні, і тобі треба доїхати хвилин 15 до якогось найближчого тракстапа, тоді я нажимаю personal convenience. Я його всього один раз користувався за 5 місяців. Yard move, це коли твого трака треба перегнати, десь він на ремонті. Ось така загальна картина по логбуку. А знаєте, друзі, що мені подобається найбільше в цьому траку? Що він комфортний, і тут є всього-навсього. Це тормоз, а це газ. Все, тут дві педальки є. А свої передачі я переключаю ось отут. Блін, аж важко. Це нейтральне. Це їхать.
назад нейтральна, це задня. Все. Оце вся тобі коробка передач просто. Друзі, відос і так вийшов довгий, тому вже в наступних роликах покажу, чому я змінив трак, покажу вам новий трак. Обов'язково дивіться наступні серії, поставте цьому відео лайк, підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб бути в курсі нових відосів. Підтримайте український YouTube, підтримайте нас. Слава Україні! Слава Україні!